Друзі, всім привіт! Продовжимо грати на карті Горбані. І так, я продав овечки, там ще деякі городики попродавав. Малесенького докупив, все закультивував. Опаньки, це прекрасно. А, тож то суть в тому, що в мене світла не стало. Внезапно, не по графіку. Я думав, що... Ну, і гра-то не сохранилася, але... Я зробив поле, скажімо. Ну, от бачите, тут обвів. То все-таки збереглось. Це добре. Купив 81-е поле, продав тут одне і тут одне. На 81-му в нас пастернак. Все-таки візьму в оренду якогось там збирача цього пастернаку і попробуємо, що воно таке. А тут я теж купив якесь 92-е поле. Виорав його. Коротше, потім продав вівці, продав, не помню, ще щось продавав. І купив сівалочку українську. Червона зірка. Так. Вже другий раз усе маю сіяти, бо світло тю-тю. А тепер все помолом. Так, я поки не знаю, заправлю я добривом тільки цю сівалку, ту маленьку СЗ-шку, СЗ-шку не буду чіпати. Так, бо це от. Бо витрата чомусь, ну дуже велетенська, хотів глянути. Може якось можна змінити, це якось від карти залежить. Так, добрива. Ой, добрива. Насіння тупа. Ну, чомусь дуже, дуже невигідно. Так, ще ізвість. А що за ціна? Що це таке? Що за вес? Щось я не зовсім розумію. Тут щось цікаво. Що це таке? Ізвість 1000 гривень? Чому вона така дешева? Пшениця за 1000 літр? Ну не буду звертати, нехай собі. Щось тут з стінами дивненьке. Сіяти буду я ОВС, хочу попробувати, може врожайність його збільшена. А ця карта прикольна, але ці моменти з стінами, щось тут не врегульовано. Ну ще самими текстурами, чомусь я заходив зразу, як заходити по дефолту на цю локацію, тут щось з решейдом, не то шейдери, щось не знаю, може це в мене якась така версія, чи що це, я не знаю. Але виглядає досить дивно. А, блін, ікс нажати. Розкласти.
Так, добре, хоч те 150. Можна. Ой, з сівалкою можна їздити. Це так, да, зараз буде її тягти зі швидкістю 1 км в годину. Їдеш? А, їде. Так, добриво. Та не буду сюди засипати, бо воно зараз раз-два і його нема. Вибираємо вес. Поїдемо перш тут засіємо. Надіюсь, там калюж немає, щоб не засісти. Так, тут вже поворотні полоси треба. Добре, це заправка треба, треба її відімкнути, де там ця заправка. Прийдеться дощ, так, і почитати пользователі. Економ для розвороту збігач. Так, удобрення сіяв. Неактивно. Поїхав. Не випендрюйся. Увіли гембал. Так, що це я ще міг би зробити? Курі. Їсти є що? А я не хочу так дрова возити. Тоді почав і світло тютю. Або спробувати відремонтувати. Розкидачку, яку я взяв з акцією. Як завжди трактор ковбасить. Так, дешево. Так, нічого тут нема. Щось там чпинькнуло щось. Я забув, тут у мене нібито доброго є. А як їм його розвертатись?
А, тут там семена. Що купити ще мішечка? Ну, давайте для тесту я хочу побачити, що тут по ширині, не пам'ятаю. Поїдемо зараз і панемо тут. Я б сказав, тут більше 3 кубів. Ну дивіться, є бункер в комбайні Нива, і він 3 куба. А тут гляньте, яка байдяха. Так що щось вони путають. Цікава річ. Дуже цікава. Нібито не сильно його бере, забирає посипалку. Ну, все-таки так нормально. Так як ми ще їдемо помаленьку. Зараз ще прикол, що воно буде знищено. У цьому плані знищено. Там, де вже посіяне, то зарахується добило, а так буде знищено. Все. Розкидали. А їде наш трактор, їде обмедовано. Що це за дергачка? Пінг. Пінж. Так, що в нас тут? Додатковий урожай удобрено, що 25. 50 написано. Удобрено 50, а тут? Де ж 50? Надіюсь. Що це таке коїться? Чую, так смикає. Вже не смикає? Вже не смикає. Взяти добрива на всі гроші.
Так, це що буде казати? Сіміна. Ой-ой-ой, те 150, те 150. Мучається. 93% добрива вже немає. Як то кажуть, капець. Дев'яносто три. Ні, ну тут швидкостями. Давай, максимум, які вісім. Я не сохраняються ці бісові параметри. Нарешті став їхати. Куди він хоче? Ти вже тут сіяв, дядя. Тетя вообще їздити не вміє. Так, що в нас тут? 50. Хаю я добрив. Два мішка. Більше грошей немає. Ой-ой-ой, все, це капець, що я зробив. У мене зараз грошей мінус буде. Треба скоріше рішати, що робити, що робити. Нема що продати. Нема. Нема нічого на продаж. Побачу будку. Добре, прийдеться їхати дрова тягти, бо зараз. Зараз обітати, зараз наймити будь втикати. Дерево. Куда? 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 Где она? Пинки? 701 кг. Це мега керування зручне. Треба час пришвидшити. Десь до X5.
Зараз наймити встануть. Знайдіть дерево. Шахіття. Маленька колодочка, не можна затягнути. Зараз наймити стануть, або в мінус гроші буде брати, я не знаю. Або одне, або друге. Щоб ти осатаніло. Що я тут остовпа так тягну? Я дуже багатий. Я найбагатший. Нуль. Я знаю, що можна зробити. Я продам поле з пастернаком. Пастернаком. Потім його куплю назад. Продать. Поїхав. Бобі собі не піднімає сівол. Телепун.
50, 200 цих пішло. Сівалка непогана. Це чотки за сівалочка. Оце помойка. Все ж таки. Наші потім від бур'янів все треба зашкребти. Я не знаю, цих два мішка ні на що. А, то тут все-таки 4 куба. Ну це вже більш реалістично. Я щось придумав. А, да, блін, сліпий незрячий. А вигрузити можна? Це да. Це неочікувано. А, не можна. От каха. Підемо під заправим так те 150-го, значить. Дерево лежить, дорогу перекрило. То вже так, зараз нам гроші дасть 29, 29. Зараз глянемо, скільки за тих два поліна дадуть. О, нормально. Нормально, хорошо. Бісить. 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 Що з ним робиться? Що робиться? Іди тут дивіться. Що це таке? Що з'явиться? А, одна тона, я думаю, щось як все таке полін 3 тони важить. Але це тупо зна, не можна відрізати. Де там воно пилка та бісова? Та ви офігели. Ті що гілляки, корчаки. Ці дуби це найхуже, що може бути. Підпхнуть. Що взад? Задовбенили ці дуби. Що, я вже можу по два рази вдобрювати, чи що? Це гроші. Добрено 100%. І звести треба тут. То вже в майбутньому.
25% бонус. Зараз як я почитаю, то вийде, що дарма я оце добриво тут розкидаю. З цього гектара. Це ж жах. 33. Я вам би даремно розкидаю це добриво. Воно не окупається. Ні разочку. Бо з цією картою щось неладне. Ой, це за що те дурацьке? Щось там розвернутися не може. Де він там майне? Ну, добриво має бути даремним. 33 тисячі. Що за ціна? Треба, щоб була ціна 10. Добре, нехай вже буде 33. Нічого не засипав. Додатковий ворожай. Мать, круто. Ходжу на 50. Де тут 50? Такий дороги. Да. Обов'язково спочинитись. Тона добрива. У нас скільки салітра тона коштує? 500, а 50 кілограм тисяч? 20 тисяч гривень. А тут оптом то має бути не двадцятка, а 1015, а не 33. Ну таке.
так само рідке добриво дорогезне. Жах, просто жах. Що за економіка? Навіть плюс 20. Скільки там 20? Де там нас? Усібник. Добриво, добриво. Удобрение. А, плюс 23. Лучше 23 к урожаю. 23% до врожаю. Ну, тобто було 5, то вона буде 6. Ну, таке. А якщо ще раз, значить буде 7 тонн. Не скажу, що прям щось таке. Я кажу, що добриво має коштувати менше. Тоді да. І, мабуть, треба буде якось зробити ціну. Скоригувати. Так, а пастернак треба купити назад. Пастернак, Пастернакович. Так, вже нас тут та що подобрили? 43%. А дивіться, засіяв він так непогано. Ні, другий раз я його вдобрювати не буду. Ціни дорогезні на добриво. На теплове пішло, рахуйте, 15 тисяч. Ну я не знаю. Я не знаю реально, чи воно окуповується. Так, у нас було 1400. Побачимо, що вийде. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Да, треба буде або скачати мод на якісь нові мішки і вказати їм ціну 15 тисяч. Ну, бо як змінити ціну стандартних ігрових цих мішків, я не знаю. 15. 15, а то й навіть і менше. 1000. Не знаю. Таке, що було більш-менш вигодно, то 12 навіть треба вказати.
Мінус 400. Трактор не їде нікуди. Що там якась вантажівка поперла за вікном? Чи ще 50 тисяч, та й та тільки на добриво віддам, щоб. Та яке більш 50, щоб оце запирскати, закидати. Чи воно окупиться? Ціну 12. Дай не навіть не думати. Ну і заодно ще якісь там добрива. Рідкі теж треба. Три рази просто. Хватить мені. Я помилився, сюди 2000 треба. Дві тисячі, притом, гляньте, я, бачите, пропуски роблю. Не внахльост. Я в шоці. Як все дорого. Десять тонн, 12. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Просто висипаються гроші. Може, не варто його взагалі розкидати. Зробити акцент на максимально велику, скажімо, те, щоб багато сіяти. Але не вдоблювати. Так само і бур'яниці є. Це капець. Зараз прийдеться тим повольником попошкребти. Ну да, десь 2000 треба сюди. 2000, 2000, 2000.
Скільки у нас тут те поле? Ну, я не знаю, гектара, може, 3. Так, що тут десь 150 там курожиць? Він взагалі їхати буде? Там мої гроші тільки тютюркає. Щось пофігачив. Не туди, куди треба. Так. Все. Поїхав на базу. Тут я взагалі небагато не хоча. 700, 700, а засіяно. Так, цей вже хай йде. Відпочине, бо це такий сівака. Сівунівці. Ой, цього дригає. А це що за таке? Від чого ця дриганка? Виглядає некрасиво. Так, зараз має перестати дригати. Не дригає все одно. Це надригає. Виглядає жахливо. Що це таке? Це гра найбаговитіша. З цих модів мільярд. Це моди з ігри отаке роблять. Дриганку. Так, цю сівалку я продам, після того як засіємо все. Її то конвульсіями. Це все. То є все. Чи може на полі купимо? Дьорг, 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 дьорг. О, їде шкребунка. Ох, як навалює. А, я навіть не найвикшу передачу включив. Що це таке? Що це за... Ця ігра баговня. Бісить. Брим, брим. Дрих, дрих, дрих. Ще хід я. Ну, дрігає? А як так? В чому був прикол? Цікаво. Це якісь такі ціни смішні. 300. Сіміно. Добдженії. Це що таке? Здобрива.
Насіння. Не надо. Вже таке було. І в мене свідку вилетіло. Я почав це поле сіяти. А стільки прогресу в задницю. О, вже це і дригається. Типу вони естафету передають. Не я, то ти. Поняв. Це окремо до кожного трактора. Ти що, офігел? Добрення всієї явкою. Що не так? Неактивно. Что-то с парнем шусь. Уже еду. Уж не хватило. Пойзалка. А це щось нахльос таки робить. Що страшно прям. Заводься. Х'юстон, ти нам треба. Бур'ян дає штраф 25%, от його якщо не забрати, тоді да. 35 навіть. Не знаю. Не написано. Не написано. Кабіни, колеса повилазили. Ну, блін, поїхав давай.
Так, половини поля немає. Я не сильно розумію. Таке відчуття, як він не опустив. Повітря зашкрібує. Кабель ще й така дорога. Чудо техніка. На що воно не годиться? Ну тут прицеп велетенський, дешевший в рази. Ще вони будуть довго шкрептися там. І мабуть, треба взяти в оренду. Так, а поле я за скільки продавав? То я вже щось таке. Сто тридцять. Беремо якусь дриганку. Беремо дряпанку. Це МТС, в якому ціни не можна змінити. Такий дуже дешевий. Один раз візьмемо його. І візьмемо повольника. Де там воно? Ой, кого? Не. Регіональні вікна. Та ви що? Та ви що? Ще там кнопки є. Новий МТЗ не може коштувати 10 тисяч доларів. Да, зараз буде складно. Сліди залишаються. А, є щось. Знаєте що? Я думаю, роботи генерувати, начать, а ми будемо те 150-м. Довго сіє. Гляньте, щось вже посіяне є. ОВС. Скільки поле коштує? Ух ви.
2 мільйони. Не так і багато. Там зразу. Не хочу їхати. Сіся, родися, жито, пшеніця. Всяка паляниця. Да, 10-11 гектар городу і все так довго обробляти. Просто жахіття якесь. МТЗЮК там працює. Тих сівалок штук 5 тягнуть зразу в кучі. Ну, то таке, да. Як казав дід Петро, треба сухиняти гру. Їдь. На цьому, мабуть, відео завершу. Всім дякую за перегляд і всім пока.